На Буковині протягом вихідних трапилась дорожньо-транспортна пригода. Є потерпілий. Так, за інформацією слідства, 27-річний житель села Яблуниця, керуючи транспортним засобом «Лексус», допустив наїзд на 66-річного пішохода, який переходив дорогу в невстановленому місці. У результаті аварії житель села Довгопілля отримав травми. Медики госпіталізували потерпілого до лікарні для надання йому необхідної допомоги.